Засідання розпочалося о 10-й годині. Його відкрив суддя Андрій Баранюк. Представники сторони відповідача Тернопільської міськради у справі про забудову у парку Національного відродження звертаються з клопотанням залишити позовну заяву позивачки Юлії Мамчак без розгляду. За словами одного з представників міськради, юрист-консульта Оксани Зушман, позивачка пропустила термін звернення до суду. Ще 27 березня 2018 року позивачці достеменно було відомо про вчинену відділу контролю дію і виданий дозвіл. Однак з позовом позивач звернувся тільки 09 жовтня 2018 року, що свідчить про пропуск без поважних причин 6-місячного строку звернення з позовом до суду, який встановлений КАС України. Заяву про поновлення строку звернення з позовом до суду позивач не подавав. У зв'язку із тим, що позивач не наводить поважних причин пропуску суду, вважаю, що даний позов підлягає залишенню без розгляду. Адвокат позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж звертається до суду відхилити клопотання сторони відповідача. Позивачка оскаржувала дані рішення безпосередньо до вищестоящого органу, їй було відмовлено. Можливо, відділу Державного архітектурно-будівельного контролю відомо про такі дії. Крім того, саме існування дозволу чи сама копія, яка надіслана позивачці, ще не стверджує про протиправність цього рішення. Тобто позивачка не могла, отримавши копію самого дозволу, зразу усвідомити, що це рішення протиправне і порушує її права. Як тільки отримано відповіді на запити на отримання доступу на публічну інформацію, і знову ж таки, з'ясувавши про протиправність індивідуальних актів Тернопільської міської ради, позивачка змогла усвідомити, що і дозвіл на виконання будівельних робіт також є протиправним. Після перерви суддя Андрій Баранюк оголошує рішення. Задоволення клопотань Тернопільської міської ради, відділу державного архітектурного контролю Тернопільської міської ради, управління містування архітектури та кадастру Тернопільської міської ради позначення позовної заяви без розгляду відмовити. Позовну заяву Мамчак Юлія Миколаївна Тернопільської міської ради, виконавчого комітету Тернопільської міської ради, відділу державного ДБК Тернопільської міської ради, управління містування архітектури кадастру Тернопільської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору плані підприємства фірми «Тернопільбудінвест замовник» Тернопільської міської ради у справі номер 500/2079/16 залишити без руху. Додати позивачу срок для усунення недоліків позовної заяви протягом 5 днів з дня вручення ухвали. У випадку накладення цієї ухвали позовна заява вважається неподданою та оперента позивачу. Позивачка у справі Юлія Мамчак після завершення чергового слухання прокоментувала рішення суду. Оцінюємо рішення позитивно, оскільки на протиправність клопотань про залишення справи без руху звернено увагу. Нам дали час для мотивування відповіді на клопотання і тоді продовжимо справу результати так, як вона має бути. Тому все чудово, все гарно, рухаємося вперед. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.